У Черкасах ледь не живцем згоріли птахи у місцевому зоопарку. На вулиці Смілянська, де й розташований зоопарк, в одному із павільйонів сталося загоряння. Працівники одразу викликали пожежних. Поки ті приїхали, вогонь встиг охопити територію площею, як однокімнатна велика квартира. Надійшло повідомлення на Пінжинську частину про загорання в зоопарку. Подали одразу два ствола «Б» на гасіння пожежі. Вогонь приборкати врешті-решт вдалося. Вольєри полум'я неабияк пошкодило, а від даху не залишилось практично нічого. Утім, птахів врятувати вдалося. На даний момент всі цінні птахи врятовані, це порядка 20 особи. Деяких мало цінних птахів, оскільки ми вже не встигали, просто випустили в природу. Проте працівники зоопарку переконують, що при нагоді мають відловити випущених на волю птахів. Що ж до причин загоряння, то над цим ще працюють правоохоронці.